там будуть такі дисципліни. Там буде ката, ката зі зброєю, шобу-куміте, повноконтактні бої, ірікумігота, напівконтактні, ірікумідзю. Ми традиційно сильні в боях. Кубок світу – традиційні змагання під егідою джудокан Годзюрю, які проводяться щороку з 2002-го. Традиційно найсильніша на цих змаганнях – команда України, яка посідає перші місця. А ще сильні команди Грузії, Азербайджану, останнім часом гарно себе показала команда Казахстану. Збірна Казахстана.